В Україні завершився процес анбалдінгу, тобто за газ українці платять по двох платіжках – за його купівлю та транспортування. Відтак кожного місяця ціна на газ змінюється в Україні і регулює НАК «Нафтогаз». В червні ми мали найнижчу ціну за метр кубічний газу – це було 2 гривні 78 копійок. На сьогодні газ почав підніматися. Оптова ціна зросла до 2,30, це без ПДВ, без рахування націнок газзбуту. З всіма нарахуваннями для побутових споживачів газ буде коштувати 2 гривні 97 копійок. Це ріст відбувся десь на 19 копійок. Надалі залишається розподіленим платіжки. Тобто ми надалі будемо платити, як в народі говорять, за трубу. З 1 липня вартість транспортування газу для населення теж підвищилася. Для мешканців міста Тернополя ціна зросла на 1 копійку. Тобто тепер тернополяни мають заплатити за транспортування газу 39 копійок за метр кубічний. Для мешканців сіл ціна за транспортування також зросла – з 1 гривні 10 копійок до 1 гривні 24 копійки. В управлінні житлово-комунального господарства та енергозбереження Тернопільської ОДА кажуть, спостерігають ситуацію до зменшення споживання газу, розповідає Софія Близнюк. Основним споживачем в області, ми розуміємо, є населення. Хочу зазначити, що це є традиційно, що в міжопалювальний період ціна газу падає, а до опалювального періоду піднімається. І якщо від початку року, то ціна на газ зменшилася на 51%, а якщо порівняти з аналогічним періодом минулого року, то 53%. Надіємося, що в опалювальний період ми все рівно зайдемо з низькою ціною газу. В порівнянні з минулим це на 20-30% від попереднього. Ринок газу для населення в Україні запрацював з 1 липня, та постачальник у нас поки один, відтак споживачі не можуть його змінити. Якщо на ринок газу зайдуть компанії, які зможуть продавати блакитне паливо для населення, то для споживачів це буде вигідно, адже ми зможемо обирати і купувати газ за нижчими цінами.